Вітаю, з вами культурна тема дня та я її ведуча Тетяна Загора. Вони переспівують світові хіти та мають по 13 мільйонів переглядів на YouTube. Вони мають назву Color Music і вони – це вокально-хореографічний ансамбль із Дніпра. Тож сьогодні я буду вас із ними знайомити. Олена, зараз в інтернеті кавер-версії пісень, які співають ваші діти, отримують по 13 мільйонів переглядів. Такий вибух, він стався одразу, чи як ви до цього йшли? Ну, взагалі, ми дуже довго до цього йшли, бо спочатку треба було підібрати музичний репертуар. Наші діти співали, більше пісень було українською, російською мовою, і вибір англомовної пісні був, ну, не можна сказати, що це був спонтанний, але ми вибирали хіт. Нам хотілося, щоб діти розуміли, про що вони співають, щоб їм подобалось те, що вони роблять. І в нас діти співають і сольно, і в ансамблі. А коли вже в нас така велика кількість дітей зібралася, що можна було заспівати хором, то це, ну, для нас, для самих був, скажімо так... Челендж такий, так? Виклик. Виклик, так. І дуже класний досвід, тому що діти різного віку в хорі співають. І... Різні вокальні дані, вокальні партії, так? Так, так. І коли вже ми прийняли рішення, вибрали пісню, яку будемо співати, розклала її на голоси, записала аранжування, то дітям це дуже подобається. І подобається співати сьогоднішню пісню, ту пісню, яка лунає там в автомобілі десь. Сучасно, так. І мені здається, що саме це і сприяло таким великим переглядам. Пісні там близько 10 років, мені здається, вона вже така популярна, так, мільярдні просмотри саме оригіналу. І я думаю, що, мабуть, таки пісня спрацювала. І, ну, і наше виконання дуже багато коментують, подобається акцент дитячий. Саме, ну, несподівано, що це діти з України співають англійською, так? Так. Деякі навіть пишуть цю дитячий хор із Америки, із Канади, тобто це дуже, дуже приємно, бо ми не можемо сказати, наскільки вони чітко вимовляють там англійську мову, да, наскільки вони з акцентом співають чи ні, а коли це вже американці коментують і не можуть зрозуміти, що це за діти з України чи з Америки, то це приємно. Буде. Чи відчуваєте ви себе вже зірками дніпровськими? Колеги, вітали, конкуренти, можливо. Як взагалі сприймають? Тому що це, ну, це, я думаю, не те, щоб рідкість. Ви такий один унікальний колектив в Дніпрі, да, може, і в Україні, який таку кількість переглядів завдяки хору отримав. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, як це бути зіркою, але ми дуже добре розуміємо, як під час виступу, які емоції діти, і ми, я разом з ними відчуваю, скажімо так. І, мабуть, це як на концерті, знаєте, коли багато людей приходять на концерти, вони аплодують тобі. І це, мабуть, такий, скажімо так, заохочування для всього колективу, що дійсно ми почуті, нас побачили і побачив світ. І сказати так, для дітей це дуже круто. Вони не прагнули, але зараз вони розуміють, що щось з ними таке діється.
Вони... Тим паче інтернет довів, так, що вони класно співають, вони популярні, вони цікаві. Так, і ну, що стосується там зірковості, ну по ним це ще не видно, по нам. Ми дуже скромний колектив. Сказала мені Маша, твій колектив ще трошки і отримає срібну кнопку. Я кажу, так, нам же наш керівник це сказав. Вони кажуть, так ти скоро ж станеш суперзіркою. Ми всі були дуже раді, друзі теж були раді за мене і за мою подругу, яка теж зі мною в класі, вона мені як сестра рідна. Ми всі були дуже раді і в шоці, ми знали, що скоро ми заробимо срібну кнопку YouTube. Мої друзі казали, що теж хочуть тепер у наш колектив, тому що він дуже популярний, у нас є... Вже срібна кнопка. Хочеться, звичайно, щоб нас дивилися не тільки Індонезія, Америка, Германія. Хочеться, щоб нас більше дивилися в Україні. А статистика поки що показує, що Україна не дуже дивиться. Росія, можна сказати, ну, на самому останньому місці. І так, вже і Індія дивиться, і там, а навіть в Африці вже клас. Перегляди. А да, Україна, Росія ще не активні. Слухайте, ну ви всі перечитали вже коментарі? Чи це нереально? Ну, читаємо кожного дня, так. Кожного дня там 10-15. До які цього... такі найкрутіші, найцікавіші, найнезвичайніші коментарі? Ну, всі чекають коментар від автора. Від Coldplay, щоб відреагували так. І там одна дівчина написала, що коли ж ми все ж таки ну, почуємо чи побачимо, чи ну, взагалі продивився соліста цієї групи. Чи... Ну ви ж не тільки, ви переспівали пісні Coldplay гурту, так? Кого ще? На Юрей Сміап ми заспівали, це Джорджа Гробана. Troubles come and my heart wouldn't be. Then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up. Аріана Гранде ансамбль ми заспівали, зараз теж на російській мові ми заспівали із мультфільма «Моана», хоровий твір. Зараз ще один твір ми готуємо, це буде, я думаю, сюрприз для наших підписників. І «Speechless» ми зараз заспівали з ансамблем, також готуємо відео, вже пошили такі чудові костюми, хочемо теж, щоб це, ну, не можна сказати, що ми працюємо на перегляд, але хотілося б підтримати. Вже треба триматися на рівні, який зайняли. Так, вони так до цього тепер прагнуть, їм так цього все, ну, хочеться все більше і більше. Дівчата, я ще не почула, як ви круто співаєте. Розкажіть, будь ласка, де навчалися, або це все завдяки лише Color Music? Я цьому навчилася завдяки тільки Color Music. Так, я ніколи не ходила у інші гуртки, і все, що я зараз вмію, я навчилася у цьому колективі. Як давно ви тут співаєте? Скільки років? Я у Color Music займаюся вже 5-й рік. Я тут навчаюся вже 10-й рік.
Ого, чому 10 років ви не зраджуєте цьому колективу? Що вас тут так приваблює? Що вас тут тримає? Ну, тут дуже така дружна атмосфера. Тут ти можеш навчитися усьому, розкрити свої таланти. І тут ти можеш знайти нове спілкування, нових друзів. Щодо вас, що вам тут подобається найбільше? Ну, мені дуже сподобаються пісні, які ми беремо в репертуари, щоб співати на сцені. Мені дуже, так сказати, в кайф виступати на сцені та як реагують на мене глядачі. Що відчули, коли ви прокинулись зірками, коли таку кількість переглядів на Ютубі ви отримали, які були відчуття і чи впізнають вас, скажімо так, вже в обличчя, можливо, ваші однолітки, в школі, друзі, які емоції були перші? Насамперед цього так не було, всі починали казати, що ось багато переглядів, але я якось не заходила на наш канал і не вірила чомусь, і ось не було часу переглянути, і коли мені сказали, що там вже практично 9 мільйонів переглядів, я вже подивилася і просто була у шоці. І я не рахую нас за зірок, і мене не впізнавали, але все дуже круто, коли є віддача від глядачів. Чи щось змінилося після цих 13 мільйонів переглядів? Щось змінилося в колективі, у вашому відношенні до співу, скажімо так, до виступів? Так, змінилося. Ми почали більше працювати, нас почали більше приглашати на концерти, конкурси, ми стали більше їздити. Ну, а так все залишалися друзі. Стали ще приходити до нас нові діти. Ми почали, наші викладачі почали ще навчати, і в нас є нові таланти. Скажіть, будь ласка, які ще були коментарі? Можливо, вас кудись запросили заспівати, десь виступити за кордоном чи в Україні? Ну так, у нас вже є, взагалі ми приймаємо участь у конкурсах міжнародних, всеукраїнських конкурсах, це таке більш для практики дітей. Зараз ми в цю суботу їдемо вже в Київ, так, веземо хор, хочемо подивитися і на реакцію журі, хочеться почути дійсно оцінку професіоналів, тому що глядач – це глядач, а професіонал-музикант, можливо, щось підкаже. Тут дуже на це сподіваємось, що це найсуворіший глядач, найпрофесійніший. Так. І щодо закордону. Закордонні, так, в нас є вже, скажімо так, пропозиції декілька. Є вже пропозиції, так? Є пропозиції, але ми ще не впевнені, що ми готові до цього, бо діти у нас маленькі. Якщо пропозиція поступає, то везуть тільки дітей-артистів, і наші батьки ще вагаються, чи можна їх там за кордон відпускати самих тільки з керівником. Але це дуже дійсно цікавий досвід, що наші діти можуть як артисти, тобто їм і оплачує організація переліт, проживання, і все це, мабуть, круто. Поєднати подорож разом із виступом, да? Так, і концерти, серйозні концерти на серйозній сцені. Я думаю, що ми до цього прийдемо, бо пропозиції є. Я хотіла би, щоб станцювали та заспівали якусь там пісню із групи «Время і стекло». Я дуже хочу, щоб наш колектив міг виступати за територією України, щоб нас бачили по всьому світу, знала кожна людина. І так далі. Я би хотіла, щоб ми не тільки виступали в Україні, але й, наприклад, в Америці або в інших країнах Європи. У мене така мрія маленька, щоб ми тріо якось зібралися та поїхали за кордон на якийсь конкурс та виграли там перше або гран-прі. Про яку країну мрієте? До Америки. Америка, клас. А-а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 -
Щодо дітей, скільки дітей, скільки груп займаєтесь, який вік, розкажіть. Ми існує взагалі Color Music з 2006 року, вже є свої перші випускники, це вже і студенти, і навіть вже дівчата працюють, і вчителі музики є, і вокалу. І на сьогоднішній день у нас 7 вікових груп, наймолодші – це 5-6 років, найстарші – 13-14 років. Діти займаються і... В першу чергу це вокал, ансамблевий спів, хоровий спів, сольний спів. Є проекти такі як дует, тріо, багатоголосся. Ми, звичайно, працюємо над цим. Діти також займаються хореографією і основами акторської майстерності. Сказати важливе. Сказати важливе. Дівчата, як давно ви в цьому колективі? Як потрапили, розкажіть. Я в цьому колективі вже 11 років потрапила. Не знаю, моя мама побачила якусь вивіску, мабуть. Складно згадати, да? Була ж маленька ще? 4 роки. Супер. А ви? 4 роки тому. І моя подружка, тому що... Запросила, да? Так. Чому ви вирішили тут співати і так довго тут перебувати? Що тут вам подобається найбільше? Що так приваблює? Ну, напевне, навіть не знаю. Ну, це дуже гарна атмосфера, і ми всі дуже гарно розмовляємо між собою. Ми дуже дружні, тому, мабуть, це найкраще. Моя мама, я дуже любила співати в дитинстві, і моя мама вирішила мене відправити у цей колектив. Тут дуже дружно, атмосферно, я повторюю за Алиною. Про що мріяти у майбутньому? Чи мріяти пов'язати своє майбутнє також, скажімо так, з творчістю? Чи ще не задумаєтесь? Ну, я хотіла, так. Щоб це було? Я хотіла стати вчителькою по вокалу, як Єліна Павлівна. А ви? Я не думала, можливо, вчителькою теж, як Єліна Павлівна, або виступати на сцені, бути популярною. Коли ми отримали кнопку від Ютуба, то це був шок для нас. І ми дуже раділи. Про що мрієте? Хотілося б поїхати кудись з колективом і в якусь страну надовге, куди-небудь в Лос-Анджелес, наприклад. Також Америка. Ваші подружки, так, дівчата вже казали нам про Америку, ви також? Так, дуже. Або Америка, або Канада. Дуже нам в цьому допомагає, звичайно, наша студія звукозапису. В цього моменту діти розуміють, що вони щось можуть, вони чують себе з іншого боку, ну так. З іншого боку, так, аналізують. Тобто, мені здається, взагалі ось вся ідея була зробити першу студію звукозапису саме для дітей. Це спокій в країні, це наше відродження, спинити загарбницькі руки. Повертайся, благаю, повертайся живим. І я думаю, що саме це дало змогу нам добитися таких результатів. Тому що діти, це таке дорогое, скажімо, удовольствие, да, працювати на студії звукозапису, а наші діти мають... А у вас власна. Так, вони мають таку змогу.
Ну, ми побували щойно на репетиції, почули, як співають діти. Ну, хочу сказати, що дійсно дуже якісний такий звук, і дуже професійно вони звучать. І у мене пішли такі мурахи по шкірі, знаєте, для мене це завжди такий показник, що це торкає, і це класно. Мені цікаво, який колектив педагогів працює з цими дітьми, ну, у нас... окрім вас. Окрім, ну, працюю над вокалом. Тобто ви, власне, за вокал відповідаєте, так? Так, я працюю, і мій чоловік, наш звукооператор, працює над малими формами, над солістами, ну, з ними більш. А ансамблевий спів – це вже на мені. Все. І хореограф, один хореограф. Тобто вас, ви втрьох, ви втрьох працюєте? Мені дуже подобається, що на нас, наприклад, у деяких колективах іноді вчителя, коли щось багато неправильного роблять, іноді можуть кричати, а нам просто об'ясняють, і ми робимо все заново. А тобі що подобається більше? Що у нас дуже добрі вчителя та дуже дружний колектив. Мені подобається, що ми як одна сім'я в цьому колективі. Наприклад, четверта група, в якій я займаюся, вона маленька одна сім'я. П'ята, наприклад, група теж маленька сім'я, а от весь хор – це, ну, ось уся велика сім'я. Діти вже не перший рік навчаються, вони в хорі співають від 3 років. Ось 3 роки ти займаєшся в Color Music, так? І в тебе є шанс попасти в основний склад хору. Mm-hmm. Ось якщо в тебе все виходить, чисте інтонування, і добре дитина старається, видно це, то є шанс на те, що ти будеш співати в хорі. Для них тепер це як нагорода. Ось. Що стосується ж репертуару, так, ми пропонуємо самі. Ну, не було ще такого, щоб їм щось не сподобалося. Буває, що якщо медленна от композиція, їм важко вистроювати музичні ці акорди. Це вже, ну, діти, сучасні діти до цього не звикли. Вони не можуть це відпрацьовувати одне і те ж саме. І тому переключаються з одного на інше. В цьому складність, тому що посидючості в них немає зовсім. Взагалі. Вони можуть ці 15 хвилин, це коли у нас розпівування, вони вже знають, що це ряд упражнень, нужно як вправ, треба пройти. Так, видихнули. Далі, сіли рівненько, далі. Там, якщо новий матеріал, їм дуже цікаво. Якщо треба повторитися, це дуже їм складно. Це така проблема сучасних дітей. Це є. Олена, ми вам дуже дякуємо. Нам було дуже приємно познайомитися із вами особисто, із вашим колективом. Ми бажаємо вам успіхів, і нехай всі ваші мрії, які ви собі так поставили, щоб вони здійснилися, і ви поїхали куди от всі забажали обов'язково. Дякую. Друзі, це була культурна тема дня, та я її ведуча Тетяна Загора. Побачимось вже наступної суботи.